Світлана Вадимівна Поваляєва, українська журналістка, письменниця. Народилася 20 березня у Києві. Після навчання в спеціалізованій школі мала поступати на біофак, але в останню мить передумала. Закінчила інститут журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Працювала на 5-му каналі СТБ, телеканалі «Новий», журналі «Пік» та інтернет-газеті «Форум». Не бачить себе у сучасній журналістиці. Натомість літературу називає власним способом існування в сьогоденні. У 2018 році видала книгу «Після Криму», першу збірку поезій після 7 видань у прозі. Тішиться кількістю українських книгоманів. Поваляєва називають панком і готом сучасної української літератури, але скоріше за епатажний стиль в одязі та зачісках. Буддистка. Виступає за легалайз. Любить рок-музику. Має 2 синів, один з яких добровольцем пішов захищати Україну. Вітаю на 9-му каналі «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І сьогодні в мене в гостях пані Світлана Поваляєва. Як вас представляти? Як письменниця, поетеса, письменник, поет? Як до фемінітивів ви ставитесь? Як вам зручно? Нормально до фемінітивів ставлюся? Чого? Ну, вам подобається, коли на вас кажуть «письменниця»? Ну, очевидно, я же жіночої статі. Нормально, тобто, да? Нормально. Прикольно. А пані вас називають часто? Ну, ви знаєте, вже такий вік, що почали потроху називати. А пані це вікове для вас? Ну, мені здається, що я не стикалася з тим, щоб там до 20-літньої дівчини зверталася пані. Ну, серйозно, може, хіба у Львові і те, і те. Ну, тобто, зазвичай це вже до... людей, яких бояться переплутати вік чи статус, ну, принаймні в Києві. Ну, взагалі нема універсального звертання, якось так у нас склалося, мені здається. Бо це дівушка, жінка, це ж страшне. Пані надто пафосно для нас. Мені найлегше на ти і Світлану. На ти і Світлана. До речі, дуже рідко в цій студії бувають молоді люди з іменем Світлана. Ви в своєму поколінні не були білою вороною? Ні, багато було Світлан, Наталь, Оль, Тань. Боже мій, та куди не плюнь, всі ці Світлани всюди. Мало того, в літературі це найгірший персонаж, це завжди якась хвойда, алкоголічка і ще щось Свєтка. Таке. Та, Свєточка якась. Ну, словом, я... Не знаю, мене тільки Жуковський, дуже поширений. Балада Світлана. Мене 4 Світлани в класі тільки в школі вчилися зі мною. Такі, що відповідали тому слову? А в школі якесь прізвисько було? Якось дражнили, ні? От чогось не вчепили. Ну, ви ж знаєте, що це в будь-якому разі, ну так навіть як і позивний на війні, ну, воно якось приходить з простору, да? Тобто люди вигадують. А в мене, ну хіба що, мене на прізвище завжди називали. Поваляєва, нормально. Таке, Я його не люблю, звісно, але що вже зробиш? Що стільки років не любите, не злюбилася, не стерпілася? Ні, ну уявіть собі, українська письменниця Поваляєва, ну що це таке? Ну, так може зробити якась Поваляйко. Ай, та пізно вже. Куди вже? 8 книжок, що вже тут зміниш? Вже всі знають. Да. Все-таки письменниця, так? Визначилися. Будемо називати вас так. Ну, бо вже не журналістка. Вже і поетеса, бо вже ж там нарешті окремо вийшли вірші. Ну, тобто, якщо просто залізти в Вікіпедію, там ще багато. Ой, Вікіпедію краще не залазьте, будь ласка, тому що я не знаю, як це все змінити. Там таке понаписано. І там, журналісти... наприклад, написано, що ви ніким не мріяли бути в дитинстві. Мріли бути ніким і не робити нічого. Це правда? Ну, це, наприклад, правда. Але я би все-таки радила журналістам спочатку там цікавитися. У мене зараз є Фейсбук, є соцмережі, так. Я абсолютно доступна людина. Можна написати в месенджер, наприклад, і щось спитати, а не брати цю інформацію в Вікіпедії, яку там 15 років туди поклали, і вона вже тоді була дурна. А зараз це просто я там читаю в якихось анотаціях і думаю, боже, де воно це взяли? Яка газета «Форум»? Що це? А воно ж вірусно потім Іде, і все. Зупинити цей вау дуже важко потім. Ну, треба з цим щось зробити. Можна просто вийти на там головну площу в Києві, там стати і сказати, ось я тут, задавайте мені всі запитання, я вам все скажу, тільки а сьогодні. А всі такі питають, а ви хто? Раз і назавжди. А, всі такі, да? Ну, якщо так зробити, то, очевидно, реакція буде така. Ми з вами ніколи не спілкувалися, я дуже мало читала вас, хочу зізнатися, але я дуже багато про вас чула саме від своїх друзів у Дніпрі. В Дніпрі ви дуже відома постать.
І мені приємно. Завжди казали, там, Сашко Чіж, Віка Наріжна, там ще інші люди казали, як, ти не знаєш Поваляєву? Це неможливо. Ну, кажу, доїде до Дніпра, будемо знайомитися. Але завжди блиск в очах, якісь, якось, ну, таке враження, знаєте, що коли вони згадують про Світлану Поваляєву, як люди так ковтнули ендорфіну трошки. Чомусь. Я не знаю. Чомусь ви вселяєте в людей якусь радість таку. Ну, це приємно чути. Ну, це, так, от, це таке враження. Дійсно. Дякую, це приємно чути. Угу. Ви відчуваєте себе такою людиною, яка може надихнути, порадувати своєю появою, я не знаю? Мені здається, якраз навпаки, що я віддзеркалюю цих прекрасних людей. Угу. Ну, тобто, що це вони мене якось надихають, освітлюють, і я відбиваю і віддзеркалюю це, це світло. Але, ну, очевидно, ми всі так робимо, та? Тому що те, що ми в простір посилаємо, подібне, те ми бачимо, те ми бачимо довкола, ну, і навпаки, тобто це такий, це такий процес, коли краще не псувати собі карму і бути щасливим. І бути щасливим. Так. Ви вірите в карму? Ну, що значить вірю? Розумієте, це не питання віри, це питання... ну, досить прагматичне, це просто питання логіки і питання розуміння причинно-наслідкових зв'язків, тому що карма – це не є якась там доля, наприклад, як кажуть, да, там, чи ще щось таке. Це просто закон причини і наслідки. Ти отримуєш якби результати, постійно отримуєш результати своїх якихось дій. Що посіяв, той пожав? Так, так. Тобто є досвід роботи карми у вас? Ну, я думаю, що такий досвід є у всіх людей. Просто це не завжди так швидко проявляється. Люди не пов'язують просто час одне з іншим, так? На жаль. Ви знаєте, особливо зараз, під час війни, це дуже прикро, що у людей не то, що там про якісь далекі кармічні зв'язки, що у них просто елементарна побутова логіка відсутня і елементарний зв'язок просто між причинами, наслідками, подіями. І, ну, це дуже печально насправді. Для цього не треба бути... якимось там буддистом чи ще чимось. Це абсолютно такі побутові людські речі, які можна зрозуміти будь-хто, і це працює, це очевидно. А вам близький буддизм? Ну, так. Ну, тобто, це саме те слово. Він вам близький, але ви не буддистка. Я практикую, так. Практикуєте. Так. Ага. Ви мама двох дітей. До речі, я вперше спілкуюся отак от з відомою особистістю, в якої два сини, які мають роки народження один за одним, так, як це так. В російській називається погодки українського слова, я так і не знайшла, бо мені теж ця історія відома, і теж два сини, і теж роки народження. От скажіть, як воно вам, як ви це, от мені завжди кажуть, це героїзм, це навіть складніше, ніж мати там багато дітей, але в яких велика різниця. Знаєте, героїзм, як на мене, хай би як це пафосно звучало, це віддати своє життя за свою країну, свої сили, своє здоров'я, свій час для людей. А народити двох дітей – це природно, це нормально. Який в цьому героїзм? Ну, важко, звісно, там перший рік-півтора, коли, ну, просто різний режим, графік. І вони зовсім маленькі, це фізично може бути важко, але, знову ж таки, не аж так, щоб це називати героїзмом. Але натомість це, ну, настільки класно, що вони ростуть разом, що їх двоє, і тепер вони дорослі. У нього завжди є друг під рукою, так? Так, у них чудові стосунки. Вони дружать зараз, вони ж так, дорослі, так, 20 плюс. У них дуже близькі стосунки, у нас взагалі, на щастя, дуже міцна родина. І я тільки зараз, коли виросли діти, і коли вони так мене підтримують, це така для мене опора, що я нарешті зрозуміла, що таке родина. От моя родина, моя фортеця. В дитинстві так було? Ну, там всяке було, бо ми там із чоловіком розлучалися, і фінансово було складно, ну, словом, там
різні були ситуації, коли в тебе не завжди було відчуття оцієї фортеці або цього тилу, там, хоча поки живий був мій тато, то це відчуття в мене було, бо я така татова донечка. В вашому дитинстві родина, це була родина, саме родина? Ну, надзвичайно була родина, хороша, хороша, та, як всі, де там... Ви татова донька? Так. В чому це виражається? Та у всьому, мене від схожі з ним до якихось найдрібніших звичок і проявів, і мій старший син, до речі, теж страшенно схожий на діда і на мене. Ми втрьох такі, як з одного конвієра. Ну, кажуть, що донька, яка схожа на тата, щаслива буде. Ну, я думаю, що я щаслива. Про вас кажуть, що ви панк, що ви гот, що ви... Ще й год до всього. Міняєте зачіски і взагалі витворяєте все, що хочете, не визнаючи ніяких обмежень своєї волі. Ну, знаєте, ви відчуваєте себе панком? Ну, в певних моментах, напевно. Мені просто здається, що, ну, знаєте, у людей ж різні якісь моделі виховання, різне сприйняття. І я не знаю, як це з боку, ззовні виглядає. Як тобто, вони зустрічають по дитинці, так? Можливо, та, можливо, для деяких людей я чи хтось інший там роблять якісь шокуючі речі. Але, наприклад, є люди... які для мене роблять шокуючі речі, бо є там якісь, ну, для мене є якась поведінка, яка просто несумісна там зі здоровим глуздом, з якимось там соціальним існуванням. Тобто, я не знаю, може я так виглядаю в їхніх очах. Я би не сказала, що я невмисно роблю якісь такі божевільні, епатажні речі. Я просто собі живу так, як мені живеться, але це не означає, що я... ну, безглуздо, бездумно і безтямно, навмисно, там ламаю якісь стереотипи. Я цілком усвідомлюю, що будь-яка нормальна, здорова, свідома людина, вона мусить вписуватися в оточуючий соціум, вона мусить бути уважною і делікатною до оточуючого, до всіх, до людей, до всіх істот, до середовища, і робити все, щоб... іншим було добре і комфортно. Ну, зараз так. Українці дуже багато говорять про особисті кордони, про толерантність, про повагу одне до одного. Говорять багато, так? Що для вас особисто порушення ваших особистих кордонів? Ну таке, щоб було відчутно, дійсно. Ну, всі розуміють, думаю, що там хтось думаю... штовхнув маршрутці, то не те, да? То можна пережити. Я думаю, якесь свідоме і агресивне нав'язування будь-якої позиції, поведінки. Ну, словом, спроба якось в насильницький спосіб нав'язати мені щось. Спосіб бачення, поведінку, якісь дії, вчинки і так далі. Це, напевно, це є порушенням кордонів, коли мене намагаються змусити щось робити або якось агресивно в чомусь переконати, з чим я не згодна. Ви, мабуть, в школі не любили форму дуже. Да? Господи, та в мене школа – це найчорніші спогади мого життя. В мене була така комуняча, совкова школа. Я досі її з жахом згадую. І а вона вас? Я поняття не маю. Там, я її закінчила і обходжу її 10-ю дорогою. Коли... У дітей не так вже було? Ну, я б не сказала, що у дітей була якась така нормальна, ну, знаєте, от є, коли люди там все своє життя потім згадують свою школу, своїх вчителів, свій клас, у них так не було. У них не було так жахливо, як у мене, але, ну, так я теж закінчила, і слава Богу. Вони не пишуть? Діти пишуть? В сенсі літературу? Так, та ні, літературу. В мене старший воїн, молодший займається... Ну, я би не сказала, що політикою, скажімо так, розбудовую простор. Ну, не хочу говорити про це конкретніше, але... Ну, хай розбудовує, нам такі але не потрібні. Не пишуть, ні. Не письменні? Ні-ні-ні. Поки що. Ні. Ну, ви теж не почали з письменництва, наскільки я розумію. Це правда, що ви хотіли на біофак, до речі? Так. Це
факт перевірений. Ну, я не просто хотіла, я до цього готувалася, я вчилася в класі на біологія, хімія, і мені пряма дорога була в цей, в педагогічний інститут. Це спецклас був, да? Так, спецклас педагогічний. Там можна було без іспитів вступити на біологію, хімію. Ну, але університет біофак, це ще ж бери вище. І вже так ніби все було нормально, і тут раптом я прозріла і зрозуміла, що там 3 роки, здається, йде вища математика. Що для мене несумісне з життям просто. І, в принципі, я думаю, що це була якась така дитяча ілюзія. І я розумію, що мені хотілося те, що мене приваблювало, і те, просто я не могла собі це сформулювати, і те, чим я би зараз, от ким би я працювала, та? Це або люди, які працюють на якихось біостанціях, там, досліджують тварин в дикій природі, та? От, або, очевидно, ще одна іпостась, і я шкодую, що я не пішла вчитися і не пішла цим шляхом, я, очевидно, хотіла би бути хірургом. Як вам зараз ще відбувається з медреформою, з медициною, скажімо так? Ви там вслуховуєтесь в ці суперечки, які існують зараз, Богомолець Супрун? Ну, знову ж, в мене ж є Фейсбук. Так що в мене зараз вся стрічка в цьому. Якщо чесно, я не почуваюся настільки фаховою, щоб це обговорювати. Очевидно, що медицина у нас просто не людська, і це знає буквально кожна людина, яка потрапляє там навіть просто на звичайний прийом за якоюсь довідкою, це ж зрозуміло. От, але людям при цьому важко щось міняти, щось але звичне. Але я хотіла би сказати взагалі не про це, от просто зараз принагідно подякувати від всього серця вашій лікарні Мечникова і всім лікарям, які там працюють всі ці роки, скільки вони за цей час війни врятували життів, скільки вони врятували кінцівок, вибачте, що я так цинічно кажу, от побратим мого сина, йому просто повністю відірвану ногу пришили, якось приладнали, вона приросла, і він зараз ходить. Вона працює. І оце, ну, ну, заради цього, заради того, щоб ці люди працювали в комфорті, мали належну апаратуру і належну зарплатню, їх просто на руках треба носити. От для таких речей реформи потрібні насамперед, мені здається, тому що, ну, це неймовірні люди. Я, от якщо вони мене хтось почує, я вам вдячна. Почують. Ну, просто щиро від усього серця, і кожного разу, от я прямо зараз вам заплачу. Ви просто боги, ви рятуєте наших воїнів. Ну, це вже так і четвертий є. Рік. Це правда. Ну, один із пунктів реформи, до речі, законодавства про медицину – частковий легалайз. Угу. Як ви до цього ставитесь? Ну, мені здається, що це дуже правильно. І в усіх нормальних розвинених країнах це вже давно існує, тому що, ну, це доведені факти, що хворим на рак, хворим на СНІД, і взагалі в багатьох аспектах багатьох хвороб лікувальна марихуана, ну, точніше, цей от лікувальний аспект, він існує, він присутній, цим користуються в світі. І, ну, не страшно, що у нас всюди алкоголь продається і рекламується. То у нас і наркотики продаються. Щоб... Ні, я маю на увазі офіційно. Офіційно, так, да. Ну, або там легально. Тютюн, наприклад. А енергетики. Чому це страшно, а от тютюн чи алкоголь не страшно? Ну, поясніть мені, будь ласка. Ну, знов таки, люди просто ще не вдумалися, не вгризлися в цю тему. Їм здається, що от як тільки дозволять, то одразу в школах з'являться звикання, які почнуть роздавати косяки. А цього начебто зараз нема. І звикання викликає жену все. Кава, цукор. Шоколад, цукор, секс, не знаю, що завгодно. Все, ну, бо людина така істота, що вона прилипає, прив'язується до того, що їй приємно. Скажіть, література може викликати звикання хороше? Ну, я думаю, що так воно і відбувається, власне. Що книгомани, вони
На щастя, в нашій країні їх багато, наскільки я це бачу, і люди люблять читати настільки, що навіть, я стільки зараз не читаю. Бо ви пишете. Один пише, другий читає, все нормально. Ну, власне. Вам же ж нема коли... Письменник має бути начитаним, до речі, от на вашу думку. Я думаю, що на певний період оцей... звичайно, такий бекграунд, який має бути у кожної людини, я думаю, що безумовно. Тому що це всюди так, і в музиці, і в живописі. І ми ж живемо все-таки в цій людській матриці, не може взятися раптом, ні звідки, якийсь такий космічний талант і щось таке ні на що не схоже. Зрозуміло, що це чимось харчується, щось п'є. Цей талант набувається якимось досвідом, якимись образами, якимись переживаннями та вчиться врешті-решт. Ви в дитинстві читали багато? Дуже багато. Так? Так. Я зараз мало читаю, практично не читаю. Ну, мені з часу війни я просто не можу читати художню літературу. Вона, я її абсолютно не сприймаю, я одразу бачу, як це все зшито. Мені це нудно, я знаю наперед, що буде, і таке відчуття, власне, ну і на що це все. Загострилися інші рецепти. Єдине, що я читаю, у нас зараз понад 200 чи 300 книжок вже вийшло саме у цієї військової літератури, такої репортажної, ці гонзи-репортажі такі, та, де переважна більшість цих хлопців, які пишуть або дівчат, вони не є письменниками, вони або санінструктори, або там воїни, я не знаю, там танкісти, піхотинці і так далі. Цієї літератури вийшло зараз дуже багато, я ж кажу, це вже кілька сотень книжок. І це мені цікаво, і оце я читаю. Для вас оця гонзо-журналістика, вона можлива зараз? Ну, отже ж, з війни, будь ласка, люди пишуть. Причому так, щоб ви нею зайнялися, ні? І, ви знаєте, єдине, про що я могла би в такому стилі в моєму житті, просто зараз нічого такого особливо яскравого не відбувається, або трагічного, щоб це, власне, отак описувати. А про що варто було би так писати, якби я тоді могла це робити, це всі переживання Майдану. Але тоді на Майдані був такий стан, що ти просто існуєш всередині цієї ситуації, і ти просто дієш. А потім мені знадобилося десь роки півтора, щоб визнати, що в мене ПТСР, і я досі не можу про це ні писати, ні там особливо якось говорити. В мене віршів навіть фактично немає про Майдан. І попри те, скільки мене видавці просили, що напиши, будь ласка, ми це видимо, це в тренді. Ти ж була там з перших годин і до останніх годин постійно у всіх цих штуках. Я не уявляю собі, як це можливо, але оце варто було би описати, можливо, і як гонзо-репортаж, або вже як там якісь новели з додаванням художніх деталей, вже якихось таких, недодуманих, а того, чого там в конкретній ситуації не було, але могло би бути, бо таке було. Тобто зробити з цього вже літературу, в принципі. Так, але я не знаю, чи я колись за це візьмуся, і чи я колись зможу це зробити. На вашу думку, цю травму? Ну, вашу в даному випадку. Її можна подолати? Може, її якраз і можна подолати, сівши і написавши? Колись? Ну, поки що ні. Розумієте, до того ці травми якось долалися в такий спосіб. І мені навіть от війна долається через вірші. А Майдан – це просто от така вирва в часі. Розумієте, коли починається війна, незалежно від того, там очікував її хтось чи ні, я, наприклад, очікувала, ще в 90-х було зрозуміло, що щойно наша незалежність стане не декларативною, а справжньою, то війна буде однозначно. Але людина йде на війну, вона розуміє приблизно, що з нею буде там відбуватися. У неї є зброя, у неї є певні навички. Навіть в 2014 році дуже багато було добровольців, це все-таки були військові, які раніше служили. І все-таки хоч там яка-не-яка, але була зброя. Тобто людина усвідомлює навіть приблизно, що її чекає. А коли беззбройних людей розстрілюють в центрі міста, от такий, як сьогодні, ранок, ну, не як сьогодні, це лютий був, зрозуміло, але вже було дуже тепло і був такий ніжний, сонячний весняний ранок. І коли
просто цинічно, цілячись, беззбройних людей розстрілюють в центрі міста, я просто, боже, я не знаю, як це. Якщо оцінювати це законами карми, то що, Україна таке заслужила? Та хто про це може судити, хто що заслужив? Я не знаю. Але, бачите, це була велика жертва, яка призвела до зміцнення нашої незалежності, не декларативної, а такої вже, ну, от, коли почався процес геть від Москви, досить такий вже серйозний, і він зараз триває, і, на щастя, триває, і я сподіваюся, що ми або пройшли точку неповернення, або ось-ось її пройдемо, і вже більше ніколи до того не повернемось. Хай би як тяжко нам було, і хай би ще скільки жертв. Зрозуміло вже, що цей процес без жертв не міг обійтися. Мені здається, що ці люди, от Небесна Сотня і наші добровольці, особливо в 2014-2015 році, вони абсолютно свідомо принесли себе в жертву нашій незалежності. Поетична книжка «Після Криму», яку ви привезли в Дніпро, вона, якщо вірити знов-таки джерелам, вона перша після семи книг у прозі. Так. Не писалося чи не видавалося більше? Не видавалося. Я писала поезії, вони виходили і разом там з моєю прозою, в якихось там альманахах, і збір. Тобто в мене друкувалася, виходила поезія, просто не виходила окрема авторська збірка. Як авторська збірка, це перша, а так? Так, тобто то були сингли, а це вже диск, якщо міряти музикою. Та це вже якийсь дабл-диск. Мені вже дорікали, що тільки Віна Василівна Костенко може собі дозволити видати 300 щось сторінок. Але мені дуже хотілося цього позбутися, бо це якраз період цих 4 років, і мені було не до маркетингу і не до стратегії, мені потрібен був оцей емоційний період відпустити і якось звільнити простір для дихання. Поезія – це завжди подолання якоїсь травми, як ви думаєте? Насправді, я думаю, да, не те, щоб подолання, а поезія травмами харчується, вона їх використовує. Це може бути платонічне кохання, це може бути переживання якихось історичних періодів, не обов'язково сучасних. Ну, от як, наприклад, Мар'яна Кияновська видала цю збірку «Голосами», та, про Бабин Яр. І неймовірно, як вона це все пережила. Точніше, я собі не уявляю, як, переживаючи так, можна взагалі вижити, тому що таке враження, що вона просто повністю пропустила через себе цю трагедію. Тобто навіть читати це боляче. Так, згодна. Те, що пишуть про цю книгу, пишуть, що... А вже пишуть? Потрошку, да, є трошку, ну, принаймні про хронологію, що вона «Після Криму» називається, і починають її вірші, які написані пізніше, так? Так? Це правда, так? Так. Тобто біль спочатку, а сонце потім? Так треба? Я би не сказала, що це біль спочатку. Я сказала би, що в дивний спосіб війна мене повернула до здатності переживати і відчувати емоції. Вони були заблоковані після Майдану? Так, в тому числі і любов. І в цьому сенсі це якраз повернення до цього сонця і до цього Криму, який був якраз от напередодні Майдану, 13-й рік, передріччя Майдану, якийсь такий казковий і неймовірний. І це якраз повернення в здатність відчувати і переживати так, як це було тоді. Хоча, на жаль, це поки що і не в Криму. Крим для вас – це втрачений рай? Втрачена домівка, я би сказала. Це втрачений дім. Я почуваюся, ну, я не буду стверджувати, тому що, ну, дійсно, ті, хто втратили абсолютно все, і свої домівки там на Донбасі чи на Луганщині, вони можуть на мене образитись, тому що в мене це все-таки більш метафоричний такий момент, але я думаю, що я почуваюся приблизно так само, тому що у мене там не було нерухомості, але вся ця земля – це був мій дім, до якого я дуже прив'язана серцем. І для мене це
втрата така сама, як для наших зараз от переселенців, людей, які втратили, сподіваюся, тимчасово свої домівки і свою землю. Щось почитаєте? Так, навмання? Погадаємо? Погадаємо по книзі? Я вам... Чому ні, щось... я знайшла, але я вам хочу зробити подарунок і прочитати не з книжки. Один з книжки, один не з книжки. Прочитати свіжий вірш, який я в Фейсбуці взагалі-то пишу вірші. Одразу в Фейсбук, а потім вже там витягаю їх через якийсь час. Просто... Ви пишете під замочком? Ні. Людям? Ну, як пости одразу, так. А потім, потім згадую, що їх вже ж треба якось потім ще упорядкувати, і я їх витягаю. Просто це рідкісний випадок, коли мені подобається власний вірш. І саме тому я хочу його вам подарувати, тим більше, що ми говорили, що все починається з війни. І там вони такі досить важкі і печальні, а цей такий трохи легший і світліший. Ну, давайте, даруйте. Називається станція метро «Гідропарк». Хлопець читає книжку про способи мінування місцевості у В'єтнамі. Тихо читає вголос з єбука благенькій старенькій пані. Ні, вони не знайомі, не родичі, просто пасажири метро. Хлопець у камуфляжі, пані в пальті з облізлим бурим хутром. Хлопець до військової частини їде, а пані не відкуди. Таким паням важливо їхати, переконуватись, що вони ще лишають сліди. Хлопець в десяте єлозив очима рядки, думки рвалися від мін. Пані в цей час запитала, що саме читає він. Він повернув до пані екран, але та забідкалася, окуляри забула. Він прочитав їй назву, все ще дивлячись в чорне дуло, чорно-червоних своїх думок, тоді прочитав і зміст. Перейшов до першого розділу, виявилося, це легше, ніж перейти зруйнований міст. Несподівано думає, краще б це була книжка про хвороби плодових дерев або любовний роман. В голові шумить пісня про добровольців, які марширують в кривавий тан. Пані уважно слухає про мінування, наче концертне замовлення або новини по радіо. Схоже, вона бездітна, але у стосунках з чоловіками пережила всі можливі стадії. Всі, окрім материнства, скинути б років 30, переживала би ще і ще. Хлопець свій день вихідний почав зі здачі крові, звісно ж, наче. Потім навідував друга в шпиталі, на виході кавовий автомат сповістив, закінчилася вода. Зазирнув до Макдональдса, черга, довжелезна, мов хіпстерська борода. Біля метро, коли вже збирався замовити шаурму, дзенькнув месенджер в телефоні. «Вибач, нам краще більше не бачитись», – прочитав у відповідь на своє вчорашнє, малишка, «думками я досі в твоєму лоні». Хлопець в метро читає вголос. «Двохсотий спосіб підземна розтяжка встановлюється ось так». Пані слухає, дивиться у вікно на Дніпро, злегка похитується у такт, обережно, двері, станція, метро, Гідропарк. Це з натури? Чи з нутра? Це з простору. Дуже така побутова картинка, бо побутова, все впізнавано. Та. Я її якось побачила, впізнавано. Але це не означає, що я це дійсно була цьому свідком. Я просто її побачила, я думаю, що це... Ну, ви журналіст навіть в віршах, журналістка. Тому що, знаєте, кажуть, що журналісти роблять деталі, да, часто. І так. От комір з хутра цієї пані забула окуляри і взагалі все-все-все. Просто виникає картинка перед очима, тобто для людей, які не мають зору, наприклад, це дуже класно. От, я ж ще й телевізійні. Як репортаж прочитали, да, якийсь, і людина, яка стояла спиною до екрану, вона все собі уявила прекрасно. Ну, супер, так. Да. Добре, що ви стали поетесою, до речі. Дякую. Класно. Щось іще із книжки? Тобто це ще майбутня книжка. Ви зараз чули прем'єру. Так. Просто судячи з того, в якій кількості це все зараз з мене вихлюпується, очевидно, що... А зараз іде саме поезія. Чомусь так. То друга книжка, я думаю, незабаром. Щось приготували там, і так? Тут, так, я просто відкрила, знаєте, щоб не грузити якимось печальними такими штуками. От, там, де...
просто про любов, про закоханість. І, очевидно, там цей Крим, це літо, це море, воно якось між рядки прочитується. Скоро літо, давайте. Та вже літо. А у нього просто більше немає сили ворушити це листя, визбирувати строкатих метеликів з її волосся. А вона така дівчинка із Самсари, на всю голову хвора, і їй здалося, що вони могли би разом кудись плисти. Неважливо куди, хай недовго, і не разом, а поруч можливо. Як морські черепахи, дельфіни або чихоні, влітку з моря виловлювати голіруч абрикоси і сливи, годувати персиками одне одного, доки вони солоні, цілувати в долоні фруктовий сік, ненаписані ноти, станцювати або заспівати потік чумацького шляху замість питати, хто ти, але в нього просто більше немає сил ворушити це листя. І в цих водах осяйних, ані поруч, ані разом з кимось плисти. Тепло так вийшло, дійсно. Якщо можна ще про сина трошки. Він військовий, наскільки я розумію. Він на контракті, служить в батальйоні Кульчицького. От. Це було його рішення, правда, я так розумію? Це був його вибір, це було його рішення. Він в 15-му році пішов добровольцем в 93-ю бригаду. А там якраз були його друзі з Айдару, які воювали ще в 14-му році, там під Луганським аеропортом в Іловайську. Ну і після того він перейшов на контракт в батальйон Кульчицького. Ну і зараз він вже другий рік на цих безкінечних ротаціях. Мама в вас, вона не чинила опір цьому? Бо я розумію, що це не мама. Ні, оперу я не чинила, а в мене це викликало гордість і повагу. Мало того, я вже бачу, що він реалізувався, що він щасливий, що це його шлях, що йому це подобається. Але в 15-му році зрозуміла, що мені було дуже страшно і моторошно, бо поки все це якось владналося, його там військкомат не хотів брати, бо він неповнолітній був. Ну, словом, у це все, а він уже потулив піски, і я тільки потім дізналася. 17 років тоді? І я потім тільки дізналася, що він не в Черкаському, а в пісках уже. Ну, словом, а в пісках тоді якраз було дуже гаряче, і тоді мені було дійсно дуже важко і страшно. Я йому говорила, що, малий, ти розумієш, якщо тебе вб'ють або ти, не дай Боже, потрапиш в полон, ти ніхто, тебе нема, я тебе навіть не знайду. Це молодший? Старший. Старший. От. Ну, а коли вже все це якось оформилося, то я заспокоїлася, ну так, тому що все-таки це трошки інша історія. Ну і зараз вже, попри те, що вони там стоять на нулі, це все-таки вже не та війна, яка була в 2014-2015 році. Коло ваших знайомств, воно змінилося з війною? Так. Ви, я так почула, що ви це називаєте війна, ніякого АТО, да? Ну так. Знаєте, в мене немає... як це, якогось такого жорсткого внутрішнього протиставлення, тому що я розумію, для чого використовувалась назва АТО. Тобто всі ці там підводні течії, і чому так воно було, до речі, у нас вже не АТО, у нас вже бойові дії на сході, чи як, ну, словом, там ця назва Сили спеціальних операцій, так, так. Тобто АТО вже у нас офіційно закінчилося. Я прекрасно розумію, що було би, якби ми війну назвали війною, і, ну, тобто, всі же прекрасно розуміють, якби це ми офіційно назвали дипломатичні, юридичні, всякі різні такі штуки, але я-то не дипломат і не чиновник, тому я називаю це, як є війна, і так дійсно змінилося коло спілкування, змінився спосіб спілкування, дуже багато відлущилося всього зайвого, штучного. Були неприємні відкриття в друзях або в знайомих? Так, звісно, це у всіх було. Звісно, це у всіх було. І це все з одного боку печально, з іншого природно і, напевно, добре, що все вийшло з цих от якихось сценічних
стосунків, яких ми навіть не помічаємо в нашому соціумі. Ми звикли, це наш якийсь певний спосіб і формат спілкування. І добре, що стільки багато всього розкрилося і відлущилося, і лишилося те, що справжнє. Для дітей ви зараз не пишете? Ні. Та єдина книжка, яку я написала для дітей, це було конкретне замовлення, на яке я дуже довго не погоджувалася, тому що це величезна відповідальність, і я так, ну, я не вмію, я не сказала би, що я так сильно люблю дітей. Я своїх дітей люблю, розумієте? І коли вони були маленькі, я, звісно, їм спонтанно якісь там казки, історії, щось їм там розказувала, співала, ну, але ти ж навіть це не запам'ятовуєш. Тобто ти це вкладаєш, був фольклор, та, домашній. Ти вкладаєш дітей спати, і тобі воно там щось ведеться, вони там запитують, підказують, і, боже, ну, хто б то думав це записувати, чи що. От, а так, щоб в мене був якийсь такий хист для діточок, як там Сашколірник чи Анжеліка Рудницька, щось розказувати, співати, писати. Це окрема професія, співати, як на мене, це окрема професія. Професія, і це така вдача, це так, такий характер. Так. Тобто це люди, які от там з діточками. Ну, там же ж не можна сфальшувати, щоб бути нормальним письменником, та, да, для дітей. Та тут навіть не в цьому справа, розумієте, я не вмію, я зі своїми дітьми ніколи не спілкувалася як з дітьми. Я спілкувалася з ними як з людьми. З дорослими, ну, так як я спілкуюся з іншими людьми, навіть коли я розуміла, що вони не розуміють без мімімічності слів. Да, в мене ці сюсі-пусі, в мене цього взагалі ніколи не було. А трошки в здоровому якомусь кількості це має бути для того, щоб для діток писати казочки, віршики там і так далі. Тобто, створити міф, дитячу всі ці та білочки, зайчики там і так далі, так. Воно все має бути. І тому я дуже довго не погоджувалася на це замовлення, і книжка вийшла така трошки щіші. Тобто, ну, така панківська, не, трошки, да, там, не черв'ячок. Не там, класична, да, така дитяча. От, хоча я знаю, ну, багато відгуків. Ну, я знаю людей, які написали в коментарях, ну, точніше, я не знаю, я читала їх коментарі, там, що курить автор, да. Там, ну, нормально, тобто все добре, все пішло. Автор не курив тоді. Тоді ні, тоді вже ні. Під час написання цієї книжки автор не курив. Ну, але ж питання виникають, там такі, ну, але цікаві діти образи моїх друзів, ну, це теж треба розуміти специфіку, там, наприклад, дочка Івана Леню, соліста Козак Систем, Маланка, та їй страшенно ця книжка сподобалася, але треба просто розуміти, які батьки і як вони виховують своїх дітей. Ну, тобто, насправді, в дітей дуже рідко виникає запитання, що курить автор, тому що, ну, вони, та, просто це, не аналізують, вони зазвичай живуть цими міфами, у них уява нормальна. Люди, які люблять от моралізувати і повчити, так, інших, як жити. Ну, то ж вже інше, то ж дидактика вже, ми ж не педагогічні якісь книжки пишемо, правда? Ну, так. Ну, але, ну, чесно, я би не стала повертатися до цього досвіду. В мене ця книжка якось, ну, вистрілила вже так на замовлення. Її розкішно, знову ж таки, оформила Світлана Фісєнка. Це чудова київська художниця, це моя подруга. І вона практично всі мої книжки оформлює. І цю, от, теж. І цю теж. Тут неймовірні всередині ілюстрації. І ту книжку дитячу, такі, наприклад, я можу показати, це акварелі. Дуже красиві, їх там декілька, здається, 12 таких от розворотів. Це просто як окремий альбом художній. І ту дитячу книжку, ця «Врум чарівник», вона оформлювала її теж. На укладинці вона мене намалювала з бас-гітарою, таку панкуху в косусі. Все таки панк. Та всередині там моїх дітей теж намалювала. Ну, тобто книжка, якщо ви її бачили, вона там дуже класні ілюстрації, вона така яскрава, прикольна, але я думаю, що на цьому ми би і поставили крапку, бо Свєтка теж мучилася, вона не любить і не вміє малювати дітей. Ви уявляєте себе бабусею? Ну, не бабусею, Боже, яка не має онуків, а от бабусею. Не дай от Боже. Тою, що їхала в метро. Це моя болюча тема. Я не просто собі уявляю, я відчуваю, наскільки швидко це наближається, наскільки коротке життя. І в мене це викликає паніку, істерику, несприйняття абсолютне. Але ж ви будете стильна бабуся. Коли що мені, так, та ну і що, і толку. Коли мені починають розказувати про переваги віку, я кажу, знаєте, друзі, ну, давайте, не так. Зараз. Я маю на увазі, серйозно, я маю на увазі суто фізичний аспект. І такий, ну, наповненості енергією, та? Бо, скажімо, по сприйняттю, по
розумінню, по відчуттям, я не хотіла би повернутися там в якихось 20-26 років, та? От. Але... Але й тут ще не хочу, да? А коли був найкласніший для вас період? Тут і тепер? Зараз так. Ну, окрім оцього, про що ми тільки що говорили. Оцього ні, окрім ще оцього насування. А, насування? Старості. Та його нема все. Вийди, закрий двері. От, нема. Ну, і того, що... Ну, знаєте, до війни в мене все одно таке ставлення, яке багато хто з моїх знайомих вважає цинічним. Я вважаю, що... Якби не ця війна, України вже не було би. Ну, територія була би, зрозуміло, люди були би, але нашого культурного простору, нашої мови, України, тут не було би. І тому ця війна для нашої незалежності – це благо. Так. Вона потрібна для того, щоб відірватися від цього руського міра раз і назавжди, нарешті. Тобто це продовження того, за що поклали життя наші предки. Для вас існує мовне питання? В якому, ну, тобто воно існує, але в якому сенсі ви запитуєте? Ну, дві державні мови, там, три Та державні мови, не дай Боже, мови, ніяких там, двох чотири. Державних мов, ні. Я категорично проти другої державної мови. Я вважаю, що тут має бути українська мова. І не треба нам розказувати тут про рускоязичну челюсть і лишній ген. Я знаю прекрасно, що всі українці, хто тут народився, навіть в Росії, я сама з російськомовної родини. Я киянка, я виросла, народилася, виросла в Києві в ті часи, коли на Київ було три українських школи, і це вважалося школою для дебілів. От. Ну, тобто, ну, для ясно. Якихось розумово неповносправних, розумієте? І мене виховували там на Пушкіні, і на великій російській культурі, і Київ був весь російськомовний, і я виросла в російськомовній родині. І що? Тобто, ті люди, які зараз говорять, що от вони виросли і все життя спілкувалися. Та всі, хто тут виріс, навіть в російськомовній родині, вони прекрасно розуміють і можуть говорити українською мовою. Я з цим стикалася неодноразово. І що, це вавка в голові просто? Ці люди, ті, хто так люто це обстоює і доводять, вони просто не хочуть. Це супротив з якихось особистих причин, можливо, захист власного комфорту, да, якісь зони комфорту. От, тому що я не бачила людей, в яких аж така проблема. Да, вони можуть говорити з помилками, наприклад. А суржик? Що робити? Бо... закидають. Діти ж говорять, розмовляють суржиком. Білінгвізм – це шизофренія, це мовна шизофренія. Ні, ну чекайте, суржик… Суржик має право на існування? Та звісно, це частина нашої мови, це просто трошечки різні речі, то про що ми говоримо. Так? Коли людина говорить якимось безграмотним транслітом, то це не суржик. От. Сурж – це зовсім інакше. Сурж – це Полтавщина, наприклад. Ну. Тому я вважаю, що йти на поступки і знову заганяти себе в культурне гетто не можна. Ми все своє життя, ми, українці, на своїй території живемо в культурному гетто. І зараз, знову ж таки, завдяки війні піднявся літературний бізнес, тому що прогнали звідси нарешті цей російський бізнес, піднявся музичний шоу-бізнес. Тобто все це знову почало... Ми дізналися, що в нас є своє. Причому в такій кількості неймовірній і такої якості це все душилося, заганялося кудись в кут, знищувалося, і ми просто не маємо права знову дозволити таку ситуацію. Кого почитати, щоб вивчити мову? У кого гарна мова, на вашу думку? Ну, Повеляєва раз. Тарас Прохасько, Юрій Андрухович. Знаєте, у нас дуже різні письменники, це залежить від регіону. Ігоря Римарука, неймовірні поезії, той же самий Іван Малкович, ну це якщо про поезію говорити. Та багато кого, зараз, Боже мій, зараз стільки... А Жадан? Нас, ну, Жадан, звісно, але ми зараз говорили про мову, як про мову. У Сергія... скажімо, він простішими інструментами користується якраз для досягнення тієї стилістики, реалізації тієї стилістики, в якій він пише. От, якщо ми говоримо для того, щоб вчити якусь таку
дуже наповнену, знати більше і яскраву мову, то безумовно це наші поети і 80-х, 90-х років. Зараз стільки книгарень відкривається, і є, і старого Лева, і зараз стільки там літератури, і розкішних перекладів зараз українською мовою, ліцензійних, не оцих от крадених, які з російської мови там піратський спосіб перекладали якісь там фоліо чи ще хтось. От, що просто, якщо людина хоче вивчити мову, вона може зайти, вибрати собі на свій смак що завгодно, і в такий спосіб читати, і вона вивчиться сама. Але списочок ми склали так, трошечки, да. Так що слухайте. І слухати нашу музику, звісно. Ми переможемо, теж. Скажіть мені. Я думаю, що ми вже перемогли. Ми зараз просто розгрібаємо наслідки того, чим далася нам ця перемога. Якщо ви маєте на увазі формальне закінчення війни, я не знаю, скільки це триватиме, і не думаю, що буквально так швидко це все закінчиться, але травма буде довго. Багато тому країн війна живе в такій ситуації. Он Ізраїль, наприклад, живе в такій ситуації. Нічого, прекрасна, процвітаюча країна. Ми вже перемогли. До речі, Семесюк 2 тижні тому сказав тут те ж саме. Чудово. За що я його люблю? За те, що Семесюк теж такий оптиміст, позитивіст, ніякого цього зрадофільства, що все пропало, тут олігархи нам жити не дають і так далі. І він сказав, що якщо з Україною щось станеться, то станеться і з ним. Що це невід'ємні речі, що є такі люди, які просто, от вони є Україна, українці і все. Так. Ви б теж ніде не прижилися. Я не знаю, чи я би прижилася, але я просто цього не хочу. Це моя країна, яку я дуже люблю. І я хочу, щоб вона була саме Україна, українською. Мені це залежить, це моє життя. Я не думаю, що як не прижилася. Де я тільки не приживалася, я могла би, очевидно, що якось там влаштувати собі зону комфорту, де завгодно. Якби ви не були українкою, ким би ви могли бути? От могли б. Я думаю, це якась Латинська Америка. Якась Аргентина, Чилі, Венесуела. А якби ви були чоловіком, як би вас звали? Знаєте, мене мама хотіла назвати Валерією. Я не думала про те, як би мене звали, якби я була чоловіком, чи як би я там назвалася. Але очевидно, якщо мама хотіла мене назвати Валерією, вона щось знала, якби я була чоловіком, то може я була би Валерієм. Да. Дякую вам дуже. Дякую. Будемо читати. Це була Світлана Поваляєва. Ніякі вона не панки, не гуд. Вона насправді дуже світла, дуже добра, така тепла, навіть не знаю. Я б подивилася на вашому місці цей ефір, бо дуже багато цікавих думок, співзвучних, іноді болючих, але настільки щирих, як пиріжки в мами бувають, щирими, знаєте? Дякую. Такі у вас думки. Дякую, на все добре, до побачення.